23 тисячі контрактників поповнили лави української армії від початку року. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника головного управління персоналу Міноборони Марк Андрусяк. За його словами, більш привабливою контрактна служба стала після введення короткострокових на 6 місяців контрактів. На службу за контрактом беруть насамперед тих, хто має бойовий досвід чи вже служив у війську. У Міноборони сподіваються щомісячно приймати до 6 тисяч контрактників.